Привіт, мене звуть Оксана Мороз. Ви на каналі «Як не стати овочем» і це рубрика «Правда не посередині», у якій ми традиційно говоримо про інформаційну гігієну під час війни. Продовжую аналізувати, наскільки хороші росіяни, корисні для України в інформаційному просторі. Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання 91 публічного росіянина та 9 опозиційних медіа. Тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з 2014 року. Олексій Пивоваров, російський журналіст та блогер, висловився проти війни, не заперечує, що росіяни відповідальні за початок повномасштабного вторгнення, але є автором YouTube-каналу «Редакція», на якому запрошені експерти транслюють антиукраїнські тези. Зокрема, в одному з відео обговорювали устрій та життя так званого ДНР та ЛНР. Там є республіканські флаги, є герби, гімни, відповідно, вся система органів управління створена. Просуває пропагандистські наративи як факти та позиції однієї з сторін та журналістські стандарти. Крим все-таки взяли без єдиного вистрілу, да, не було ніякого конфлікту. А Донбас – це унічтожена війною територія. Це розграблені заводи, це люди, там, залишилися без роботи. Тривалий час займав керівні посади на низці провідних російських федеральних каналів. Внесений до бази миротворець як працівник заборонених в Україні телеканалів. Зняв фільм про Донець та Крим, концентруючись там на побутових моментах, по факту нівелюючи взагалі статус цих територій як окупованих. Тема війни ним теж замовчується. Пивоваров ніби і не захищає телеканал «Дощ» після того, як Латвія позбавила його ліцензії, але не говорить, в чому ж саме суть скандалу. Главный медиа-скандал недели – отключение телеканала «Дождь» в странах Балтии. О начале этой истории я рассказывал в прошлом выпуске. За последующие дни то, что начиналось как необдуманная реплика ведущего Алексея Коростелева, разрослось в полноформатный кризис, уже названный человеческим. Сначала канал объявил о непростом решении уволить Коростелева, что привело к уходу еще нескольких журналистов, но не повлияло на решение Риги отобрать у «Дождя» лицензию. В Латвии явно распрямилась пружина, которая сжималась очень долгое время. При этом позицию балтийских країн подає швидше як результат певного внутрішнього напруження. Нагадаю, що відкликання ліцензії телеканалу «Дощ» в Латвії сталося в результаті скандальної заяви журналіста «Дождя», де він у прямому ефірі закликав глядачів писати про порушення під час мобілізації в Росії та додав, що телеканал зможе допомогти російським військовослужбовцям із забезпеченням. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Ніколай Солоднікова, російський журналіст та блогер, визнає, що світогляд Путіна багато в чому збігається із світоглядом росіян. Погоджується з Явлінським, що українцям не треба повчати, а краще зайнятися своїми російськими справами. Просвіта, гуманітарні питання, вибори, суди тощо. Визнає, що почуває провину перед Україною, а в українців потрібно просити пробачення. Звинувачує Путіна в тому, що той почав війну і що це наші війська бомблять Україну. Спростовує фейк про превентивність війни. Критикує Навального за диктаторський тон. Але для Солоднікова культура поза політикою, а Дудь – хороший журналіст. Вважає, що Путін не порушує закон і піде у відставку в 2024 році, а його режим не є кривавим. Сьогодні розкуже фраза «кровавий путінський режим». Ну, вже не кровавий. Для нього Крим приєднаний, але не визнаний міжнародною спільнотою за Росією. Він вважає, що попри все Росію потрібно любити, бо це батьківщина. Вважає, що у бідах росіян винна пропаганда. Хвалить вірш Бродського про Україну як хорошу імперськість. Ти розумієш стихотворення про Україну? На незалежність України? Да. Ну, там все дуже конкретно, все щодо понятно. Така в ньому імперські такі нотки в ньому. Ну, в хорошому сенсі слова. З кожним дзвонки матір'ю. Паузи метя строго, скатерти вам каплы и рушником дорога. Ступайте от нас в жупани, не говоря в мундире, по адресу на три буквы, на все четыре стороны. Пусть теперь в мазанке хором гамсы с ляхами ставят вас на четыре кости поганцы. Та не помічає там жахливого шовінізму та українофобії.
І так, ваші підписки, подобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Євген Чичваркін – російський бізнесмен та блогер. Підтримував Майдан, визнає анексію Криму, вважає розв'язання війни на Донбасі воєнними злочинами Росії. Активно критикує Путіна та тих, хто зберігає його обличчя. Визнає, що росіяни, які були здатні на протести, боягузлобо виїхали. Волонтери для України. Наприклад, допоміг українській волонтерці Таті Каплер з закупівлею аптечок. Виходив і закликав виходити на мітинги під російським посольством у Великобританії. Спростовував тезу про те, що Азов – нацисти. Наголошує на важливості відмови від російського газу. Але заперечує, що Путіна підтримує більшість росіян. Вважає українську незалежність до війни фіктивною, бо Україна постійно була залежна від Росії. Це внешне виглядало як незалежність, а по суті крючків було вставлено стільки, що незалежністю по большому счету не пахло. Підтримує тезу, що кримчани хотіли бути з Росією, водночас визнає анексію, і що Україна здала Крим. Ви ще скажете, що кримчани не хотіли становитися Росією? Хотіли. І ви не вірите в референдум? Хотіли. Вважає, що санкції для простих росіян дискредитаційні та нічого не роблять. Проте закликає посилити санкції проти російських чиновників, олігархів і наголошує на необхідності міжнародного трибуналу для Путіна та ембарго на російську нафту та газ. Те, хто мені буде заганяти про колективну відповідальність, можуть йти вслід за російським воєнним кораблем. Всіх російських без розбору записали в пособники режиму. Навіть ті, які уїхали до того, как Путин вообще к власти пришел, у кого нет никаких ни активов, ничего, у кого просто остался русский даже не паспорт, а национальность. Заперечує колективну відповідальність, виправдовує страх росіян протестувати, критикує російських пропагандистів. Зокрема, написав допис про Венедиктова і Собчак, які теж працюють на адміністрацію Путіна. Іван Ургант – російський артист. 24 лютого 2022 року він у своєму інстаграмі написав «Нєт війні». Так у жартівливій формі натякав про брехню першого каналу. Але розповідав шовіністський жарт про українців, за який, щоправда, потім вибачився. Розказ на моменті, коли ви абсолютно симметрично порізав сельдерей. Може бути, я не зовсім вірно виразив. Я тренувався. Я порубив зелень, як красний комісар жителів української деревні. Урган замовчував війну з 2014 року та злочини проти мирного населення. Не критикував Путіна, позиціонував російські вимоги до НАТО не як шантаж, а як потребу домовлятися про важливі для Росії речі. Критикував США в класичному російському форматі. Ви знаєте, це така легка, така неосязаема така напряженість між Росією і НАТО. Крим для Урганта – російський. Давайте Крим заберемо. Крим заберемо? Заберемо Крим. Да ні, ну як Крим? Так, наш. Крим, да. Давайте своє заберемо. Ну, там вони, може, не знають, але у мене повне відчуття, що у нас. Ну, ти спомни, як ти ходиш по Криму обычно. Насправді розібратися зовсім не проблема. Згадуємо Булгакова, якого ми, звісно, ненавидимо як русофоба, але ж для російської літератури талановитий письменник. Пригадуємо «Собаче серце». Ніколи не читайте совєтських газет. Так других-то нету. От ніяких і не читайте. От, в принципі, будь-які джерела інформації із-за поребрика просто треба раз і назавжди відрізати. Все. От нема ніяких хороших русських, нема ніяких хитрих інсайдерів, які видають плани Кремля. Це все абсолютно ворожий нам інформаційний простір. І все, що йде звідти, то дезінформація. Та що ви таке кажете? Що ті експерти взагалі знають? Зараз кожен голос, який доносить до росіян правду, важливий. А якщо вони й маніпулюють, то українці в це не повірять. Є хороші росіяни, як не крути. Загалом, хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії. Проте вони завжди залишаються росіянами. І на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході. А своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію, чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть змінити Росію.
Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань 100 публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони говорили про Україну та війну. І наостанок, будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір – що вони зробили для наближення нашої перемоги. А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягнення росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише 3-11% українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна? Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. До скорої зустрічі у нових відео.